Слава Україні! Героям слава! Доброго ночі! Доброго ночі! Ну що, йдемо тоді, так? Ну то хлопці кажуть по черзі, давай! Понял. Вони вже зараз менше просуваються, тому що їм важко просунутися. Там лежать їх стільки. Останні два дні то більш така інтенсивна. Ну, типу, вони стараються, але не виходить все одно. Ну, типу, так, їм просунутися їм не виходить, але останні два дні то найбільш так. Просто на майбутнє сказав, якщо щось, то... Краще до будинку, завжди підбігати до будинку. Ну так. Там горить будинок. Активність штурмова більше вночі. Тому що... Ну, не знаю чого, може вони привикли до ночі. Ну, днем їм ніколи не вдавалося проходити нормально. Вони накривають місто дуже добре. Був момент в районі 7-5-7 днів, коли обстріли були мінімальні, а потім після цього, от останній тиждень, я кажу, від мінометів до С-300. Через дом. Хтось собі підсвічує. Ми в якийсь багно влізли, мені здається. Хоч сюди. Ой! Швидше. Це вже поруч. А тут я не бачу. Яка відходь. Він на поля. Получається між цими двома посадками. 0-4 по позиції. А чим побільше людей було? І коротше, ми не можемо собі дозволити такі втрати. Бахмут виконує свою роль на фронті. До тих пір, доки це є доцільним. Свою роботу виконуємо, тобто перемалуємо їхню живу силу. Той будинок. Там, де горить? Ну, ближче. У нас все вийде, а по-іншому, ну, для чого тут стояти? Бійці так само наші налаштовуються боротися з противником, давати достойну відсіч.